Мої вітання. В ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко. У Кіровському районному суді Дніпра пройшло чергове засідання суду щодо справи Олександра Пугачова, якого звинувачують у вбивстві двох патрульних поліцейських – Артема Кутушева та Ольги Макаренко. Засідання розпочалося із промови адвоката обвинуваченого. За його словами, обшук машини проводили незаконно, тому речові докази також є незаконними і їх не можна використовувати у суді. Сам Пугачов відмовився від участі в судових дебатах. Для свого останнього слова він попросив додатковий час та аудіозаписи дебатів, щоб краще підготуватися. Прокурор попросив суд відхилити це клопотання підсудного, тому що вважає це затягуванням процесу. Суд відмовив, тому що це не передбачено чинним кримінальним кодексом. Наступне засідання 8 квітня. На ньому Пугачову мають винести вирок. Суд ще раз надає вам можливість сказати останнє слово. Я вже сказав. Ви відмовляєтесь? Нет, я сказал, что не надо время. Я же познакомился с аудиозаписями. Это не передбачено законом. Нагадаю, 25 вересня 2016-го за порушення правил дорожнього руху екіпаж патрульних зупинив автомобіль, водієм якого був Олександр Пугачов. Поліцейські попросили його показати документи, щоб перевірити авто по електронній базі. Пугачов, який на той момент знаходився у розшуку, погрожуючи пістолетом, став вимагати у патрульного Артема Кутушева повернути йому документи. Побачивши, що напарнику погрожують, патрульна Ольга Макаренко дістала табельну зброю. Коли Артем Кутушев вийшов з машини, Пугачов двічі вистрелив у нього. Потім відкрив вогонь по Ользі Макаренко. Артем Кутушев загинув на місці. Ольга Макаренко померла в той же день у 16-й лікарні. До 8 гривень у Дніпрі просять підняти вартість проїзду в маршрутних автобусах. Про це говорили на громадських слуханнях. У заході взяли участь перевізники, громадські діячі та чиновники. Більше розкаже Яна Стойкова. У грудні 2018-го компанії-перевізники, що обслуговують міські автобусні маршрути, подали звернення до міськради з вимогою переглянути тариф та підвищити його до 8 гривень. Перевізник Михайло Колконов говорить, вартість проїзду у 7 гривень була розрахована, виходячи з ціни на пальне у 24 гривні. Нині вартість дизельного пального – 28 гривень. Ми розрахунки подали півроку тому, коли був стрибок ціни на пальне – до 32 гривень із 24. Ми згідно із законодавством подали розрахунки. У грудні минулого року відбувся стрибок ціни на дизельне пальне. Цей стрибок перевищив 10-відсотковий бар'єр. Таким чином у перевізників з'явилася законна можливість подати нові розрахунки на перегляд тарифу. Надалі відбулося зниження ціни на пальне до 28 гривень. І зараз ми бачимо на заправних станціях міста ціну в районі 28 гривень за літр дизельного пального. У зв'язку із цим міська рада займає позицію протилежну підвищенню. Але знизилася ціна, не змінившись на попередню вартість. І все одно цей 10-відсотковий бар'єр залишився. Відповідно, у перевізників є всі законні права подавати на перегляд тарифу. Активісти громадської організації «Громадський контроль» у 2017 році, коли відбулося підвищення ціни на проїзд у громадському транспорті до 7 гривень, створили петицію щодо перегляду тарифу. Електронна петиція, за словами представника організації Дениса Селіна, набрала необхідну кількість голосів, але міськрада її так і не розглянула. Тоді ми пішли до суду і фактично в нас відбулося три виграші в судах, щоб таки щось відбулося в нашому місті стосовно транспорту. Одне з питань, яке ми тоді ставили, це громадські слухання стосовно транспорту і стосовно підвищення тарифів. Наразі, коли вони захотіли підвищити тариф до 8 гривень, вони розуміли, що буде досить широкий розголос. Ці громадські слухання відбуваються в досить дивному місці, в досить дивний час. Вони відбуваються в робочі години біля Красного Каменю. Це досить далеко від центру міста. Моя позиція була, хоч у суботу, хоч у неділю, це не має жодного значення. Всі люди, які мають до цього відношення, мали можливість сюди приїхати. Містяни проти підвищення вартості проїзду. А куди ще вище ціну на проїзд підіймати? Це буде особисто для мене дуже проблемно. Деякі мешкають на лівому березі. Діставатися в університет, наприклад, доводиться двома маршрутками. Навіть за нинішньою ціною дорого. Це 14 гривень в один бік. Щодня. Не дуже. Я вважаю це неправильним, підвищення тарифів. Немає для цього причин. Ціна на пальне зараз не підіймається. Громадські слухання сьогодні не закінчились. Про час та місце проведення наступних буде повідомлено додатково. Активісти громадського контролю говорять, якщо міськрада прийме законопроект щодо підвищення ціни на проїзд у міському транспорті, вони вимагатимуть його скасування. Яна Стойкова, Павло Черненко. Новини 51-го. Це всі новини на цей час. Побачимось у наступних випусках.